Всім добрий день, мене звуть Роман і ви на каналі БФЛ. З вами я і вітерок. Сьогодні ми будемо шпаклювати бампер. В минулій серії ми його попаяли. Зараз беремо ручну наждачку, беремо орбітальну шліфмашинку, збиваємо все, що хочемо. Потім думаємо, де ми шпаклюємо, де не шпаклюємо. І робимо справу. План дуже простий. Шпаклювати. План. Шпаклюємо тримо, готуємо під ґрунт. Там, де протерли до пластику чи шпакльовка, то накинемо праймера, а може і в круг праймера, подивимось, коротше. А потім ґрунт наповнювач, а потім вже фарба. Поїхали.
больше я не